Неймовірна гостя, провідниця евакуаційного потяга. Плач, крик. Хочеться, щоб повернулися всі діти живі додому. Чи доїдете ви, чи у себе нормально? В нас усіх захищати – це великий подвиг. Я маю допомогти чимсь людям. Як могли поміститися 140-170 людей в цьому вагоні? Тут люди з Іриною Юрченко. Сьогодні о 19:00 на НТН.